Вона не була рутинною. В мене об 11 годині в Тернопільській обласній бібліотеці для дітей стартував міжобласний день читання. Березень читають усі. У мене постійно працювала голова. Сьогоднішній захід, який проходить в нашій бібліотеці, якраз і залучив цих відомих людей нашому краю до читання дитячої книжки. Адже хто читає, той все знає, і хто читає, той в майбутньому стає відомою людиною. Такий лозунг нашого читання і такий девіз нашого сьогоднішнього дня – «Читай і стань успішним». У читаннях взяли участь учні загальноосвітньої школи номер 24 13-ї школи української гімназії імені Івана Франка та студенти Тернопільського вищого професійного училища номер 4 імені Перещука. Олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підорушна читає для них казку «Лисичка і рак». Які є прутки, то давай побоїмося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що? Що? Надзвичайно активні діти, просто ліс рук, маса запитань. Мені надзвичайно сподобалося, я отримала масу задоволення від цього спілкування. Маю чим поділитися з дітьми, що їм сказати, і надію, що хтось почує щось правильне і все ж таки зробить якийсь правильний вибір в своєму житті. Також Олена Підгрушна розповідає про особисте життя і відповідає на запитання дітей. Наприкінці зустрічі роздає їм автографи. Мені Олена Підгрушна підписала автограф на отакій от карточці. Ще мені дуже сподобалося, коли я її вперше побачив, я її бачив тільки ще по телевізору. Голова громадської організації Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахіна читала «Три міхи хитрощів». Ходімо, наїмося, ще й дітям по грону принесемо. Ні, лисечко, каже їжак, не піду я з тобою, боюся. Той господар хитрий, селець поставив, ще й зловлюся. Працівники патрульної поліції Тернополя читали казку «Лисичка кума». Вона перегукується зараз із сучасним світом. Я думаю, що вона є актуальна і не тільки 120 років тому, але і зараз, на теперішній час, тому що в нас дуже багато існує несправедливості, яка є, хитрості, підлості. Загалом сьогодні відбулося три читання. Кожне з них тривало півтори години. Я читала сьогодні казочку Івана Франка «Як синиця хотіла море спалити». Читаюча дитина може вирости в думаючого дорослого. Світлана Лазорик, Андрій Прокоп'єв. Новини.